Привіт, друзі! Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, обов'язково коментуйте посилання в описі. Олексій Арестович висловив упевненість у тому, що сьогоднішній рознаступ обернеться величезним провалом для РФ. Колишній радник головни ОП Арестович заявив, що у ході рознаступу на нас чекає три приємні сюрпризи. По-перше, воно буде набагато менш масштабним, ніж очікувалося. По-друге, за термінами наступ буде коротшим, ніж усі припускали. І по-третє, це призведе РФ у глухий кут з наростаючим відчуттям катастрофи усієї російської політики щодо України. Таку думку експертам висловив він під час бесіди з Фейгіним. За словами Арестовича, катастрофічний стан Росармії на війні відчуватиметься навіть у найвіддаленіших районах Росії. Нарешті до багатьох російських громадян дійде, що це глухий кут. Вони не дізнаються реального масштабу розгрому. Вони не дізнаються, скільки людей загинуло. Але вони розуміють, що ця проблема не вирішується військовим шляхом. Ніяк не вирішується, зазначив аналітик. Потім Арестович висловив дуже оптимістичну думку. Я особисто думаю, що історія стратегічних наступів РФ уже закінчена. А ось цей останній наступ, який відбувається зараз, з військової точки зору марний і є просто хворою фантазією Путіна. Росія ще ніколи не мала президента, настільки результативно руйнуючого її, висловив упевненість у цьому Арестович. Основний ворог Росармії, державності та народів Росії Путін, наголосив військовий глядач. Арестович припустив, що кремлівський диктатор працює одразу на кілька розвідок світу. Він зазначив, що завдяки старанням кремлівського диктатора Росія ніколи не переможе Україну, утратила вплив на Кавказ, а біля її кордонів тепер стоїть НАТО. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.